16 пожеж сталися упродовж вихідних на Буковині. Так, у заставні внаслідок короткого замкнення електромережі горів житловий будинок. Сильне задимлення загрожувало життю трьох осіб, які мешкали на другому поверсі. Пожежники їх врятували. Ще одне займання з цієї ж причини виникло у гаражі, зблокованому з житловим будинком у Сторожинці. Пожежу вдалося ліквідувати, однак згоріли гараж, автомобіль та перекриття житлового будинку. Окрім того, ще 7 пожеж погасили у обласному центрі, 5 – у Чернівецькому районі та по одній пожежі у Вижницькому Дністровському районах.